Коли бюджет обмежений, модернізація зброї робить справжні дива. Звісно, показників нової не досягнути, проте воскресити зразки, яким десятки років, цілком можливо. Саме про них зараз поговоримо. Сьогодні ви дізнаєтесь, як покращити творіння Калашникова і Драгунова. Коли українська армія закуповуватиме танки «Оплот». У скільки разів літак Ан-70 дешевший за аналог ЄС? Чим Єгипет захищатиме своїх туристів на пляжах? Та як комплекс «Панцер-С-1» позбавив Росію півмільярда доларів? Нова стрілецька зброя тільки починає з'являтись в українських силових структурах, а на сході України вона потрібна вже вчора. Тому зброярі та волонтери вдосконалюють радянський спадок різними аксесуарами, які покращують точність, зменшують шум та візуальну помітність стрільця на полі бою. Олексій Чубашев вивчав особливості тюнінгу автомата Калашникова та снайперської гвинтівки Драгунова. Хто би що не говорив, а, мабуть, в списку вещей, которые у нашей армии стоит обновить или поменять, последнее место занимает, я считаю, автоматическое стрелковое оружие. Автомат Калашникова буде стріляти ще реально лет 50. Однак це не означає, що він ідеальний і не потребує вдосконалення. Універсальність – одночасно перевага і недолік всіх АК. Штатний приклад та пістолетна рукоятка автомата не дозволяють робити максимально якісну вкладку для стрільби. Ось це ізраїльський приклад з телескопічною регулювальною. В случае с заменой рукоятки на вот такую, с прорезиненным покрытием и с эргономической формой, при необходимости вести огонь одной рукой гораздо проще. Також на калаш можна встановлювати глушник. Сьогодні їх на ринку вдосталь, зокрема і вітчизняного виробництва. Он позволяет вести огонь с уменьшенной отдачей, убирает вспышку и значительно снижает уровень звука. Що ж до цівки, то її варто змінювати лише для встановлення сучасного приладдя, наприклад, каліматорного прицілу. Система АК не підрозуміває удобну установку сюди прицілів, тобто тут немає спеціальних планок сучасних, Вівера або Пікатіні. Тому найбільш правильним способом кріплення, я вважаю, кріплення на цев'ю. Ось це цев'ю зроблено в Китаї по нашим чертежам. Оно дозволяє встановлювати на автомат підствольний гранатомет ГП-25. Однак всі ці модифікації АК, хоча й набагато підвищують його ефективність, не є конче необхідними. Інша справа – снайперська гвинтівка Драгунова. Зветься вона снайперською, однак зі снайпінгом як таким нічого спільного немає. Наприклад, на СГД не передбачений глушник. Окрім того, нікуди ставити сошки, складно кріпити альтернативну оптику та не регулюється приклад. Давайте почнемо з маскировки. То есть очень важно здесь закрасить родные вот эти вот рыжие элементы, которые очень сильно узнаются издалека. Все, то есть буквально 10 минут и готово. Виникають проблеми і зі штатною оптикою. Знайти приціл з чистими лінзами, справними барабанами та надійним кріпленням зараз майже неможливо. Одна із українських компаній теж, да, зробила таку модель. Стоит он недешево, то есть практически в половину цены прицела, но надо понимать, что без хорошего кронштейна трогать прицел ПСО лучше не надо. То есть если нет хорошего кронштейна, вам хороший прицел не поможет. Приклад, який у 1961 році встановили на СГД, нині закороткий. Адже за останні 50 років людство стало вищим, а тому для Павла зі зростом 193 см він абсолютно не підходить. Відповідно, хочеться цей приклад удлинити. Для цього є... Вот два варианта, такие вот тыльники, так называемые калоши, да, они сделаны из резины и позволяют удлинять приклад там на длину от 3 сантиметров до 5, то есть в зависимости от того, у кого какой рост и какой установлен прицел. Я могу уже свободно положить голову, и расстояние до прицела удобное, скажем так, эргономичное. Як ми вже казали, глушника в комплекті СГД немає, а відтак волонтери вимушені нарізати різьбу для супресора просто в польових умовах. Є ось така от плашка, которая позволяет действительно в полевых условиях на коленке нарезать резьбу прямо поверх пламя-гасителя. То есть тот, кто хоть раз когда-то нарезал резьбу, скажет, да это нереально, сделать это соосным невозможно. Но практика показывает обратное. То есть таким образом в Украине уже нарезано, я думаю, где-то, если говорить об СВД, ну не менее 500 винтовок. Сошки, такі необхідні для влучної стрільби, на СГД так просто не поставиш. Тому для цього довелося розробляти спеціальний кронштейн. Соответственно, задача этого кронштейна – подальше вынести сошки от ствольной коробки, но при этом, чтобы сошки не подпирали цевьё и ствол.
Аби прокачати одну гвинтівку, знадобиться 10-15 тисяч гривень, залежно від вартості оптики. Однак за ці чималі гроші ми отримуємо більш сучасну снайперську зброю, яка дозволяє вести вогонь на відстань до 900 метрів, не демаскує стрільця, а відповідно не робить його мішенню ворога. З 20 жовтня на Донбасі почалась реалізація другого етапу відведення танків. Також на відстань не менше 15 кілометрів від лінії зіткнення мають перевести артилерійські гармати калібром до 100 мм та міномети калібром 120 мм. Процес двосторонній та контрольований спостерігачами ОБСЄ. У столичному будинку офіцерів нагородили переможців всеармійського конкурсу «Кращий винахід року». З травня до оргкомітету надійшло понад 200 заявок на участь від винахідників з військових частин та організацій, які займаються розробкою військової продукції. Переможці у 12 номінаціях отримали дипломи та відзнаки. З наступного року українські військові закуповуватимуть найсучасніший вітчизняний танк БМ-Оплот із натовською системою керування вогнем. Про це заявив начальник бронетанкового управління Юрій Мельник. Генерал-майор каже, конфлікт на Донбасі виявив плюси танка Т-64БМ «Булат», але водночас складність його ремонту. Український фрегат «Гетьман Сагайдачний» взяв участь у третіх за цей рік навчаннях «Пасекс» на Чорному морі. Разом із командами США, Болгарії, Румунії і Туреччини наш екіпаж відпрацював злагодженість за стандартами НАТО. Це дуже важливо, бо через агресію Росії Чорноморська група взаємодії Black Sea 4 не працює. Уряд розробив план зміцнення морського кордону з Росією у Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Ситуацію планують контролювати за допомогою вертольотів, літаків, безпілотних літальних апаратів і навіть катерів-роботів. Щодня на небезпечному напрямку Крим-Одеса несе варту понад 20 катерів та кораблів. Американська корпорація Raytheon розробляє 40-мм керовану ракету Pike вагою 711 грамів. В травні у Техасі вже прийшли пробні пуски прототипів з протипіхотного гранатомета. Вони пролетіли більше 2 кілометрів та впали за 5 метрів від умовної цілі. Результат вважають задовільним і працюють над адаптацією новинки для безпілотників. Угорські силовики вперше за 40 років прийняли на озброєння сімейство вітчизняних легкових броньовиків. Новий автомобіль «Командор» з посиленим протимінним захистом може базуватись на колісній формі 4х4 або 6х6. Перший прототип, на базі якого створили машину радіобіологічної розвідки, випробовують ще з 2011 року. Минулої суботи біля Сочі перекинувся російський зенітний ракетний комплекс «Панцер-С-1». Ремонтники оперативно поставили його на колеса, і техніка далі попрямувала своїм ходом. Якби все так просто було з контрактом на закупівлю цих машин, якого Бразилія вже не хоче підписувати. Тож Росія втратила півмільярда доларів. Єгипет придбає в Німеччини 4 підводних човни проєкту Type 209. Першу субмарину передадуть вже наприкінці 2016-го. Нагадаємо, цього року єгиптяни ще й підписали з Францією контракт на постачання багатоцільового головного фрегата, 4 корветів та 2 вертольотоносців «Містраль», призначених для Росії. У середу винищувач американських військових повітряних сил F-18 «Hornet» розбився на північному сході Великобританії. Пілот загинув. У Міноборони Іспанії заявили про зникнення в Атлантичному океані гелікоптера з 3 військовослужбовцями. Тим часом через дефект шасі Індія зупинила польоти легких винищувачів та ЯС власного виробництва. У Південній Кореї цього тижня відкрилась міжнародна виставка озброєнь «Адекс-2015». Концерн Lockheed Martin привіз сюди винищувач 5-го покоління F-22 «Раптор», а Airbus – літаючий танкер A-330 MRTT та військово-транспортний літак A-400M. За словами експертів, на форумі буде укладено контрактів на 10 мільярдів доларів. Визнання український військово-транспортний літак Ан-70 здобув лише через третину століття після створення. У квітні минулого року він пройшов державні випробування. А цьогоріч, 19 січня, машину прийняла на озброєння українська армія. В авіаконцерні «Антонов» кажуть, зможуть скласти ще дві сімдесятки, якщо буде відповідне фінансування.
Його стихія – бойові та миротворчі операції. Він здатний за один раз перевести 47 тонн вантажу, 300 озброєних солдатів або 206 поранених. У військово-транспортний літак Ан-70 можна завантажити 98% усіх наявних у світі типів озброєння і військової техніки. Цей літак може діяти без наземних служб і базуватись на гірських аеродромах, розташованих на висоті до 3000 метрів над рівнем моря. Але унікальність української машини саме в можливості зльоту-посадки на ґрунтовій смузі довжиною 607 метрів чи на підготовленій бетонці у 310 метрів. Антонівці пропонували Німеччині адаптувати літак під стандарти НАТО, але країни ЄС обрали Airbus і дарма. Унікальні способності цього самоліта не превзойдены и даже не повторены. То есть попытка Airbus создать машину с такими же характеристиками, как вы знаете, не увенчалась успехом. Они приблизились, но на сегодняшний день они не могут повторить характеристики этого самолета, в том-то его и уникальность. Експерти називають конкурентами Ан-70, європейський А-400М та китайський Юнь-20. За розмірами українська розробка більш компактна, але прийме на борт значно більше вантажу чи особового складу, ніж європейський. Короткий зліт Ан-70 недосяжний для двох інших конкурентів, а запас ходу та швидкість у нього приблизно як у А-400М, проте паливна ефективність вища. Екіпаж українського літака найчисленніший, але це не комерційний літак, що лише на користь під час виконання відповідальних спецзавдань, наприклад, у інтересах армії. Вартість китайського Юнь-20 тримається у секреті, як і точні його характеристики. Але очевидно, що Ан-70 більш ніж удвічі дешевший від А-400М. Цей військово-транспортний літак був задуманий наприкінці 70-х як альтернатива застарілому Ан-12. Проектну документацію для нього готували майже 10 років, а в 93-му Україна та Росія підписали угоду про спільне розроблення та виробництво Ан-70. Уже в січні наступного року був готовий прототип, і 16 грудня він здійснив свій перший політ за аеродрому Київського авіазаводу. Через рік випробувань під час тестового польоту зіткнувся з літаком супроводження, і екіпаж загинув. Другий прототип був готовий у грудні 1996-го. Через 5 років під час зльоту з Омського аеродрому електроніка помилково вимкнула 2 двигуни з 4. Екіпаж врятував машину. З 33 осіб на борту лише четверо дістали поранення. Літак відремонтували, та складнішою виявилась співпраця з Росією, яка врешті-решт відмовилась від проєкту. Ми весь час проводили роботи по модернізації. По-перше, ми суттєво поміняли, на нову елементну базу перейшла і все електронне обладнання цього літака. Модернізували силову установку. Дякуючи цьому, по-перше, він покращив свої характеристики, по-друге, значно зменшив рівень шуму. 27 вересня 2012 року модернізований Ан-70 здійснив свій перший політ. Літак став легшим на півтони, а екіпаж зменшився з 5 до 4 осіб. Хоча варто знати, що у розробників в рукаві мінімум 10 модифікацій машини, яка здатна майже на все. Ми виконували десантування як бойової техніки, так і лічного составу в Феодосії, в Кіровському, на полигоне, садились на грунт. Машина показала очень хорошие точностные характеристики. Этот самолет прощает многие ошибки, сам, так сказать, уберегая летчика от ошибочных действий. За безпеку польотів тут відповідає єдиний цифровий комплекс, на який заведено 8 тисяч датчиків. У бойових умовах 70-ку захистить система радіоелектронної боротьби L-150 «Пастель», модифікації якої встановлюють на новітні російські винищувачі «Сухого» та «Мікояна». На жаль, багато складових Ан-70 створено саме в країні, яку братською вже не назвати. Для серийного производства этого самолета нужно полное импортозамещение всех систем и агрегатов российского производства. Ну, начиная, допустим, от воздушных винтов, которые производятся в Ступино, систем бортового радиоэлектронного комплекса, которые, так сказать, ну, тоже по всей России, так сказать, потом шасси, которые делаются в Нижнем Новгороде. То есть это, скажем, очень, ну, большая и, как говорится, финансово емкая проблема. На держпідприємстві «Антонов» бачать два варіанти виходу із ситуації. Перший – імпортозаміщення у тій конфігурації літака, що є зараз. Тобто ззовні 70-ка залишиться тою ж, але дещо зміниться начиння.
Другий варіант – заміна двигунів на турбореактивні двоконтурні західного виробництва або українського. Така машина матиме індекс АН-188, і її проект вже презентували цього року на авіасалоні в Ле-Бурже. Наприкінці вересня єдиний в своєму роді екземпляр АН-70 пройшов спеціальні випробування під час перевезення військових вантажів у Африці. Тоді літак подолав 13 600 кілометрів та підтвердив свої характеристики. Якщо ж загалом, то унікальна українська машина встановила 6 світових та 15 національних рекордів. У подальші 20 років світ потребуватиме мінімум 300 літаків такого типу. Тож віримо, що перемоги на тендерній ниві у транспортника вже близько. Ми вже починаємо готувати для вас свіжий випуск програми. За тиждень дізнаєтесь про вітчизняні фронтові аптечки та гусеничний пожежний танк львівського виробництва. Побачимось!